цей Олександр Панченко, гравець команди. Гості, будь ласка, про матч. Сложная игра для нас была, начали очень плохо, с таким разрывом проиграли первую половину. В третьей четверти началась нормальная, достойная игра в защите. Быстрый прорыв появился у нас, за счет этого мы смогли догнать команду соперника Гаверлу. Ну, в концовке немного не хватило, конечно, уверенности. В конце, в принципе, могли выиграть и должны были выигрывать эту игру. Okay. About the game. About the game. Okay. I think everybody see the game has two options. One. Думаю, що всі бачили, що гра мала два періоди. In the first two periods, Corvella has the control of the game. Has excellent shot outside of the three-point line. Вони мали дуже хороший відсоток влучань з тривочкової лінії. And my team is a little bit tired, a little bit without focus in the first half. Моя команда була трішки втомлена і трішки розфокусована у першій половині гри. At the second half, I think you try more on defense. У другій половині гри, я думаю, що ми набагато краще зіграли в захисті. With a 3-2 matchup zone, we try to stop Hoverla. Ми зіграли зоною захист 3-2, і ми це нам вдавалося за рахунок цього зупиняти Hoverla. You cover the score. You we lead 4 minutes left by 2 points, if I remember good. And after that, I think we are very tired at the last 2 minutes. We have some bad decisions. But if you want to, of course, to beat one game at the end, you must have a little bit luck. Але щоб виграти гру, то вам потрібно як мінімум хоча б трошки удачі у баскетболі. Good luck to Hoverla. Хочу побажати удачі Hoverla. And I think our team game by game play, of course, better. І мені здається, що з нашою командою від гри до гри то гра Дніпро-Азоту стає кращою.